Капли какие? Це відео знято місцевими активістами у вересні минулого року. На ньому рівнянину продають сильнодіючі наркотичні препарати без рецепту лікаря. Нині ж ця аптека на вулиці Мельника продовжує працювати. Активісти б'ють на сполох. На сьогодні аптека працює. Аптека, яку пов'язують з Юрієм Мазепою, відкрита ще одна аптека ним же. По ньому йде справа в суді вже 3 роки. Що з цим робити? В принципі, оце головне питання на сьогоднішньому брифінгу. Тоді активісти провели опитування серед людей, які проживають поблизу гори аптеки. Чи знають вони, що там незаконно продають заборонені препарати? Відповідь людей була однозначною. Усі це знають. Ми зібрали підписи. Десь за годину, за півтори години ми зібрали більше 100 підписів. Тобто люди знають за цю проблему і хотіли би якось з нею боротися, готові підтримувати. Нині вже 3 роки триває судовий процес над власником аптеки. Під прицілом – фармацевтичний заклад по вулиці Костромській. Втім, дієвих результатів поки що не видно. У поліції вважають, адвокати підсудного навмисно затягують справу. Її більше 30 разів переносили, не відбувалося судове засідання. Зараз справа трішечки зрухнула з місця, почалося судове слухання. Зараз, на нашу думку, справа затягується для того, аби уникнути реального покарання, тому що власник аптеки вже є засудженою особою Луцьким міжрайонним судом за збут сильнодіючих препаратів. І він зараз знаходиться на іспитовому строці. От, і аби не сісти в тюрму, ця справа затягується. Активісти нарікають і на бездіяльність місцевої прокуратури. За словами Ігоря Сухого, за цей час з боку прокуратури не було зроблено жодних звернень про затягування справи чи подання про заміну судді. З 2015 року Рівненську прокуратуру очолюють представники Львівщини. Так от, я їм хочу сказати, нам таких гастролерів тут не треба. Пишіть заяву, їдьте в Львів, пасіть гусей, це не робота. Проблема незаконного розповсюдження наркотиків є по всій Україні, зазначає представник громадської організації «Здорова країна» Михайло Шмаков. Тому закликає усіх боротися з цією проблемою. В других городах, ну, все мы видим, все смотрим новости, там, интернет. В других городах, как делают это в Харькове, в Киеве, просто выбивают стекла, вытаскивают продавцов этих аптек, палят эти таблетки, ну, так вот, ну, на глазах у всех жителей, и тогда аптеки закрываются. Но это не наши методы. Мы хотели бы, чтобы, ну, нас услышали, чтобы эти аптеки закрыли, чтобы наша молодежь, жители нашего города не сталкивались с этой проблемой. Через розголос незаконного продажу наркотиків в аптеках нашого міста активісти прагнуть звернути увагу на цю проблему і сподіваються, що такі заклади будуть закриті, а винуватці покарані. Павло Невесенко, Віталій Лазарчук, випуск новин.